Після того, як ви зв'яжете такий жилет разом зі мною, ви зможете зв'язати будь-який виріб від кучинелі. Хочу додати, що цей жилет в'яжеться набагато швидше, ніж монтується таке відео. Вітаю всіх на моєму каналі, де все про в'язання. З вами Інга на каналі Ралінга. Сьогодні, дівчатка, ми з вами зв'яжемо ось такий жилет. Це жилет від Кучинелі 23-го року. Я вам покажу, чому я обрала саме таку пряжу, як в'язати цей жилет. Ви бачите, що він зв'язаний поперечно. Розберемо схему детально. Також я не оставлю вас без уваги, як набирати петлі на горловину та на рукави. Ну і саме як набирати петлі і закривати низ виробу. А також, дівчатка, я вам покажу, як формувати плече і з'єднувати перед та спинку. В мене до Нового року на цей жилет було тестування. І є такі дівчатка, які змогли собі зв'язати і зустріти Новий рік в обновочки. Я теж собі зв'язала, але вже з другої пряжі і додала паєтку. Той, хто додивиться це відео до кінця, я вам покажу, як я в'язала та зшивала спідницю. Тут саме головне поняти, як в'язати цей візерунок. Він в'яжеться, може я вже казала вам колись, він в'яжеться без відриву нитки. І ще, дівчатка, той, хто не любить дивитися відео і в'язати по відео, в мене є майстер-клас в PDF-форматі. Ви можете собі придбати його, написав мені в інстаграмі або на електронну почту. І ще, дівчатка, якщо у вас виникають питання, я завжди відповім, якщо ви напишете в коментарях. Перший зразочок я в'язала там, де 380 метрів 100 грамів. Теж альпака, мерінос. Такий гарний градієнт. Дуже хотіла з цієї пряжі зв'язати. Але я не попала в щільність. Якщо я буду в'язати з паєткою, то все може. Але мені треба підібрати паєтку. Зупинилася я на такої гарної пряжі від Rico. Це Fashion Alpaca Superfine. В 50 грамів 140 метрів. Тобто 280 метрів 100 грамів. Тут пропонують шестірку гачок, я буду в'язати четвіркою. Якщо треба зв'язати трошки більш розмір, чим мій, а я буду в'язати М-ку, L-ку, то беріть гачок за номером 6 і все у вас вийде. Так, ось такий зразочок в мене вийшов. Ще трохи хочу сказати про цю пряжу. Тут альпака з поліамідом. Це Італія, Rico, дуже її полюбляю. Вона м'ягесенька, пухнастенька. І що мені подобається, так те, що я попала в щільність, яку мені треба. Схема я її намалювала. Може, вона вам трошки незручна буде, але я вважаю, що ви зрозумієте. Починаю роботу з цього моменту. В'яжу я 5 повітряних петель, потім 2 повітряні петлі і 4. Ці 4 петлі я з'єдную в коло. Потім я в'яжу 11 стовпчиків з накидом і переходжу до пелюстків. В'яжемо так, 1, 2, 3, 4, 5 пелюстків, потім повітряні петлі, знов з'єднаємо 4 петлі в коло, робимо стовпчики з накидом і переходимо обв'язувати нашу ромашку. Доходимо до цього моменту, в'яжемо 4 повітряних, з'єднуємо з серединкою
цих повітряних петель, які ми вже зв'язали, і потім ще 4 повітряні петлі. В'яжемо вже по колу ці пелюстки. Потім 4 повітряних петлі і переходимо на цю ромашку, на півромашку. Но коли ми вже будемо в'язати цю ромашку, ми будемо з'єднувати ось ці пелюстки. Ця пряжа від Ріко дуже погано розпускається. І тому я пропоную вам, треба зв'язати з іншої пряжі, яка не пухнаста, подивитися, як будуть лягати ці ромашки, а уже потім вам треба зв'язати зразочок, щоб подивитися, чи ви попадаєте в щільність чи ні. Якщо, наприклад, треба менше, то беріть пряжу, яка в метражі більша. Наприклад, ця була пряжа у мене 380 метрів на 100 грамів. А з якою я буду в'язати, у мене зараз 280 метрів на 100 грамів. Гачок в мене 4. Ну що, почали з першої ромашки. Мені таких ромашок треба зв'язати 6 штук. Попетельно. Перші 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Потім мені треба 4 петлі і з'єднати в коло 4 повітряних. 1, 2, 3, 4. І з'єднуємо в коло. Дві петлі підйому можу зразу з'єднати з цим нашим напівлепесткочком. І я так розверну роботу і буду в'язати ще 10 стовпчиків з накидом. Бачите, треба знайти цю дирку. Так, 10 раз стовпчик з накидом, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. З'єдную з цим стовпчиком з'єднувальною петлею. Тепер нам треба зробити перший лепесток. Перший лепесток – це 4 повітряних петлі, 3, 4, потім 5 – це верхушка, і вертаємось сюди 4 петлі. 1, 2, 3, 4. З'єднуємо між стовпчиками. Стовпчиком без накида. Ось перший у нас лепесточок. Таких нам треба зв'язати ще 4 штуки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. І в наступну дирку. Стовпчиком без накида. Другий лепесток. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Третій лепесток. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9.
ще один. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, покажу. Це в нас напівромашка вже вийшла. Тепер ми переходимо повітряними петлями до другої ромашки. І теж в'яжемо пелюстки знизу ромашки. Нам треба зробити 4 повітряних петлі. П'ята у нас буде з'єднувальна. Ще 4 повітряних петлі наступної ромашки пелюстки. І 2 повітряних петлі. Далі наше коло, яке складається з 4 повітряних петель. Раз, 2, 3, 4. З'єднуємо коло. 2 петлі підйому, з'єднуємо і переходимо на 10 стовпчиків з накидом. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останній стовпчик 10. З'єднуємо з першим стовпчиком, вірніше з першими повітряними петлями. Тут мені треба знайти гачок меншим розміром. Я, мабуть, так зараз і зроблю. Так, дивіться, коло другої ромашки вже зв'язано. І тепер ми переходимо на пелюстки. Треба зв'язати 5 пелюстків і переходити на наступну ромашку. Зустрінемося з вами на 6-й ромашці. Перший рядочок із половинок ромашок ми зв'язали. Дивіться, ми пройшли з цього моменту і дійшли до плечової ромашки. Зараз повертаємо роботу і обв'язуємо ромашки з другої сторони. За схемою ми зараз ось на цьому місці, ось на цьому, вірніше. 4 повітряних петлі, 1 петля з'єднувальна, далі 4 повітряних і переходимо на ці пелюстки ромашки. І так до кінця рядка. Обв'язали останню 6-ту ромашку. У нас 12 пелюсток, 11 вірніше. 12-та пелюсточка у нас це ось ця косичка. 4 повітряних петлі. Раз, 2, 3, 4. І з'єднуємо з серединкою цієї косички. Так, зараз принесу гачок трошки меншим розміром. Змінюю гачок, в мене 2. Цим гачком мені зручніше з'єднувати 2 таких цепочки. Беру серединку, це 5-та петелька, і з'єдную ось такою повітряною петлею. Все.
Петлю не теряємо. Змінюю я гачок. Так, це друга, третя, четверта. І переходимо на другу ромашку. Другої ромашки. Стовпчик без накиду. Треба нам зв'язати 5 пелюсток. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 повітряних петель. З'єднуємо з центром стовпчиком без накида. Так, це одна пелюсточка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. З'єднуємо з центром. Це друга пелюсточка. Раз. Так, п'ята пелюсточка. Дивіться, 2 ромашки у нас вже готові. Готові. Ці пелюстки 2 потім підуть з'єднуватися між собою, коли будемо в'язати другий рядочок. Так, 2 ромашки і переходимо на третю ромашечку. Так, розкладаємо, дивимося, щоб все в нас було за схемою, по рисунку. Ніяку пелюсточку ми не потеряли. І в'яжемо 4 повітряних петлі. Раз, 2, 3, 4. П'яту повітряну петлю. Це в нас буде з'єднувальна повітряна петля. Змінила я гачечок і шукаю серединку цепочки. Витягую петельку. Так, вона в мене не витягнулася. Це, мені кажеться, саме найскладніше з'єднувати. Ось, ще одну петлю витягну таким гачком. І все, переходжу я на 4 повітряних петлі. Так, не терять. І йду на цю ромашку. Так я зроблю всі 6 ромашок і повернуся до вас, коли буду в'язати вже другий рядочок ромашок. Перший рядочок, можна сказати, навіть не ромахи, а хризантеми, ми зв'язали 6 штук. Тепер ми переходимо на другий рядочок. І теж будемо в'язати половинки ромашок і з'єднувати з першим рядком. І так, пішли на другий рядочок. Другий рядочок. Щоб перейти на другий рядочок, нам треба зв'язати 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 повітряних петель та 4 петлі і з'єднати в коло. Потім стовпчики з накидом, так само 12 штук. Переходимо до пелюсток, робимо їх 3 штуки, а потім вже переходимо на наступну ромашку. Таких ромашок нам треба зробити 3, а потім, якби так, 2 половинки. І вертаємось на начало роботи. Почали. Так, за схемою в мене 6 повітряних петель. 1, 2, 3,
четверта, п'ята, шоста. І 4 петлі, які треба з'єднати в коло. Раз, два, три, 4. З'єдную в коло. Так, 2 повітряних петлі для підйому. З'єдную з цим переходом. І поїхала в'язати 10 стовпчиків з накидом. Гачок завожу всередину. Один, два, три. Так, де та серединка? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 останнє. З'єднуємо центр між собою. З'єднувальною петлею. І тепер за схемою нам треба зв'язати 3 пелюстки. Раз, два, 3. І з'єднувати з попереднім рядком. Раз, два, 3, 4. Беру пелюсточку. І з'єдную з'єднувальною петлею. Так. Раз, два, 3, 4. Наступну пелюстку теж з'єднуємо з попереднім рядком. Раз, два, 3, 4. П'яту петлю на з'єднувальна з попереднім пелюстками хризантем чи ромашок попереднього ряду. І вертаємось. Так, з'єднали, бачите, ось з'єднали. І вертаємось до кола. 2, 3, 4. А тепер у нас буде така пелюстка, яка з'єднується останній раз з цією хризантемою, і переходимо на ось цю ромашку. Раз, два, 3, 4. З'єднуємо з пелюсткою і останній раз. Раз, два, 3, 4. І переходимо вже на цю ромашку. 4 повітряних петлі, 3, 4, ще 5 повітряних петель. Раз, два, 3, 4, 5. 6 вірніше. І йдемо на це коло. 4 повітряних петлі. Раз, два, 3, 4. З'єднуємо в коло. Дві петлі, які треба зробити для підйому, з'єднуємо між собою і йдемо по кругу 10 стовпчиків з накидом.
Зараз ми зробили оце коло, і треба з'єднати нам першу пелюстку з цими двома. Наступну з ось цією. Потім пелюстку з цієї ромашки, да вже з наступною. Вже 3 ромашки, 3 пелюстки в нас буде разом. Так, зараз ми робимо пелюстку ось цю першу і з'єднуємо 3 разом. Чотири повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І з'єднуємо ось цими двома пелюсточками. Я з'єдную стовпчиком без накиду. Вертаюсь 1, 2, 3, 4 до кола і закріплюю пелюстку в колі стовпчиком без накиду. Так, дивимось, як це виглядає. Ось ця цепочка у нас з'єднується з цією ромашечкою. Перша пелюстка, ось вони 3 з'єднуються. Другу пелюстку будемо з'єднувати з цією пелюсточкою. Так, теж робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І з'єднуємо з наступною пелюсткою. Стовпчиком без накиду. Вертаємося. 1, 2, 3, 4 до центру. Видно, да? Ось 3 пелюсточки ми з'єднали. Ось вони. Тепер цю пелюстку з'єднали з цією. Далі в нас буде пелюсточка, яка з'єднується з цією і з цією пелюсточкою. За схемою теж робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І 5-ю з'єднуємо ось цю пелюсточку і з наступної ромашки теж стовпчиком без накиду. В'яжемо 4 повітряних петлі. Так, згодна, для новачків це не дуже легка робота, але ж все ж таки. Так, наступна в нас пелюстка з'єднується з цією, а потім ще з одною, ось цією, і цією. Так, і дивіться, так ми в'яжемо до кінця. Ще 2 ромашки. Третя ромашка теж половинка. Так, 1, 2, 3, 4. Це в нас друга ромашка. 3, 4, 5, 6. Так само з'єднуємо до кінця нашої 6-ї ромашки. Зустрінемося в кінці 6-ї ромашки. Другий рядочок я прив'язала, поєднала ці ромашки разом з першими ромашками, з першим рядком. А тепер мені треба залишити місце для горловини. Зараз я знаходжусь ось цієї ромашки. Мені її треба пров'язати наполовину менше. Тобто
дійшли ми до цього моменту, тепер треба вернутися, і я пров'яжу їх стовпчиками без накиду. Потім поєднаю з цією ромашкою, з другою, і 1/4 теж лепістків не буду пров'язувати. Ну, а потім буду в'язати так, як я в'язала в першому рядку. І що? Почнемо. Хочу ще показати на цій схемі. Ось ми в цьому моменті. Зараз я пров'яжу один пелюсток. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 я не буду в'язати. Переходжу до цієї ромашки. Ось, наприклад, ось вона. Переходжу до цієї ромашки і не буду в'язати. Раз, два, три. 3 пелюстки я не буду в'язати. Буду в'язати стовпчики без накиду. І далі вертаюся, як я показувала в першому рядку. Так, робимо пелюстку 2, 3, 4, 5. Я її ні з чим не з'єдную, залишаю її, коли ми будемо в'язати вже спинку, тоді цей пелюсток буде з'єднуватися зі спинкою. Так, 5 і 4. Раз, два, 3, 4. Все з'єдную я з колом. І тепер стовпчики без накиду. Раз. Два. 3. 4. 5 і 6 стовпчик. Раз, два, 3, 4. 4 петлі для з'єднання з цією ромашкою. Так, я беру менший гачок і поєдную серединкою косички. З'єднувальною петлею. Так, все, переходжу на більший гачок. І тепер я в'яжу раз, два, 3, 4. Пелюстку одну. Одну. І тепер 3, раз, два, 3. Я не буду вив'язувати їх. Тобто мені треба раз, два, 3, 3 стовпчика без накиду зв'язати і почати в'язати ось цей пелюсточок. 3 стовпчика без накиду. Раз, два, 3. І в'яжу 2 пелюсточки. 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4. Так. Раз, два, 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4. Ось у нас трошки вирисовується горловина. Ця пелюстка піде буде з'єднатися зі спинкою. Тут же в нас горловина. Ці пелюстки будуть з'єднатися з середньою ромашкою. Ну і все, тут все розподілили. Так, другий рядок ромашок вже закінчили, і зараз переходимо до третього рядку. В третьому рядку у нас буде 3 з половиною ромашки чи хризантеми, як хочете. Так, в'яжемо ось тут одну ромашку, другу, третю, четверту, але так,
Зараз покажу вам на схемі. Без цих 3 пелюстків. Все те ж саме робимо, як і на другому рядку, коли ми підіймалися вгору. Пров'язала я 4-й рядок ромашок, як ви бачите, симетрично другому рядку. Надивіться різницю. А в другому рядку, коли я верталася донизу, і я не вив'язувала пелюстки ромашок, то в 4-му рядку я не вив'язую пелюстки, коли йду навпаки до верху вироба. А вже потім, коли я йду гачком донизу, ось тоді я вив'язую всі пелюстки. 5-й рядочок ромашок я буду вив'язувати симетрично в 1-му рядку. З вами зустрінемось. Зв'язан вже 5-й рядочок. Ось так виглядає. Все вийшло симетрично. Дивіться. А тепер ми будемо в'язати боковину. Половинка і 3 ромашки. Дівчатка, вирішила вам показати на манекені 6 та 7 рядочок. 6 рядок – це в нас під рукою, з проймою. Половинка ромашки і 3 ромашки. В 3-й ромашці я не вив'язувала 1 пелюсток. І ось так вирішила зробити підріз. 7-й рядок ромашок, теж в мене знизу до гори. З'єднала з плечем 3 пелюстками. Ці 2 петлі підуть на обв'язку до пройми. Мені дуже подобається, я вже хочу швидше зв'язати його. Всі рядки, які залишилися, я вам буду показувати вже на манекені. Так більше зручніше для вас буде і для мене. 7-й рядок ми з вами з'єднали 3 такими стіжками з плечем, з передом. Тепер 8-й рядочок. 8-й рядок у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 квіточок. Цю 6-ту квітку з'єднується з першим, вірніше, з 7-м рядком. Ось таким чином. 3, 1. Все по схемі я вам покажу. Дві в нас залишаються на горловину. Далі у нас іде 9-й рядочок. Тут у нас 5 хризантем. 1, 2, 3, 4, 5. Але дивіться, в 5-й хризантемі в мене на 1 пелюсточку більше для симетричності. Це я виявила тоді, коли вже в'язала 10-й рядочок. І я додала ще 1 пелюстку з цього моменту. Ви можете зв'язати на 1 пелюсточку вже більше, а потім без проблем в'язати 10-й рядочок, чи 9-й рядочок. 10-й. Господи, я вже сама запуталася. 6, 7, 8, 9, так, 10-й рядочок. Так, зараз вам ще раз так покажу, як воно виглядає. Вперед. А 12-й рядочок ми з'єднуємо з 11-м одразу та з 1-м рядочком. Теж робимо пройму, як робили пройму
ось в цьому боці. Все так само. Одну пелюсточку не вив'язуємо. Як обробити пройму, яка вив'язувалася гачком? А нам треба зробити резинку. Ось, наприклад, як я вже зробила ліву зліва. Так, я за допомогою гачка, в мене 4. Пряжа в мене не звичайна. Це альпака, яку дуже погано розпускати. Завожу гачок. Витягую петлю. Це в мене перша. Мені треба зробити 64 петлі для обв'язки пройми. Наступну я завожу рядом, теж витягую. Дивіться, в мене ось така велика петля. І тут мені треба зробити 3 петлі. Як я роблю? Завожу гачок під петлю. Це в мене перша петля. Потім внутрь самої цього ланцюжка витягую петлю і знов величезну петлю. Так в мене виходить 3 петлі. Потім підхоплюю ось так. Наступний в мене такий величезний ланцюжок, мені треба теж зробити 3 петлі. Під ланцюжок, внутрі ланцюжка витягую петлю і знов під ланцюжок. Далі переходжу до пелюстки. У мене вона одна, і мені треба зробити 2 петлі. Теж під ланцюжок і в сам ланцюжок. Далі підхоплюю цей ланцюжок і можна так всерединку. Ви дивіться, як вам буде зручно набирати ці петельки. Не забувайте рахувати. Так, бачите, не можу тут зробити петлю, бо це така пряжа, яка не дуже легко в'яжеться, але швидко в'яжеться, бо гачком 4-кою, 6-кою. Так, зробила одну таку петлю і ще одну. Ось я половину набрала. Далі я по колу набираю ще 32 петлі і потім вив'язую резинкою. Гачок вже змінюю на шпицю. І по колу в'яжу стільки рядків резинки 1 на 1, скільки мені треба. Зустрінемося там, де я пров'яжу вже 6 рядків. Я покажу, як я закриваю петлі, теж за допомогою гачка. Так, дівчатка, пров'язала я резинку 1 на 1, в мене 6 рядків. На спиці, повторюю, 5,5 мм. Зараз я буду за допомогою гачка закривати петлі. Так, ну, гачок я взяла 4. І як я закриваю? Пров'язую петлю виворотньою. Тепер лицьовою, як за рисунком. Лицьова. Так, бачите, він навіть гачком не дуже зручно закривати. І пров'язую першу петлю, яка була на гачку. Так, виворотня петля. І тут же її пров'язую з тою петлю, яка була на гачку. Ще раз. Лицьова і пров'язую ось так, виворотня. І пров'язую її
лицьова. Ось такий гарненький край у нас буде. Дійшли ми з вами до низу вироба. Я теж буду в'язати резинкою, але хочу додати до основної нитки ще таку тоненьку ниточку мериноса. Це Ірен від магазину Ярна пряжа. Купувала я в Дніпрі. А ви можете зайти на сайт і купити у них. Може, якась у вас друга ниточка є, то давайте другу, таку тонесеньку. Метраж 1400. Буду я в'язати, якщо я рукава в'язала 5,5, то зменшую щільність на низу вироба, для того, щоб трошки була пружніша резинка. Так само завожу гачок, витягую петлі і залишаю на гачку. В'язати я буду спицею четвіркою. Ось так я набираю петлі. Там, де величезна дирка, то я завожу гачок в ланцюжок, в петлю і витягую петлю. Бо якщо ви будете витягувати ось так, дивіться, у вас, бачите, буде накид. І тому, щоб не було цього накиду, мені треба заввести гачок в ланцюжок, в петлю і витягнути петлю. Одна петля, можна так сказати, в дирку, друга петля в величезну дирку, друга петля в ланцюжок. Так, щоб не було тут величезної такої дирки, я одну петлю підхоплю під ось цей пелюсток. Набрала я на гачок 127 петель. Ви можете, якщо вам зручно, на саму спицю набирати. Я набираю на гачок і тепер змінюю на спицю. Як це робиться в Knit Pro, дуже легко. Все, і йду в'язати по колу резинку 1 на 1. Обв'язала низ вироба резинкою. Спочатку в мене були спиці четвірка, потім я перейшла на трієчку. І вона така доволі пружна. Не тягнеться, так, щоб я сказала, що вона дуже тягнеться. Петлі закривала звичайним способом за допомогою шпиць. І тепер, дівчатка, переходимо до горловини. Так само я буду набирати петлі на гачок на четвірку. Буду я в'язати 4,5 горловини обв'язувати. Не такою тугою резинкою, як була внизу, а буду в'язати ось таким варіантом. 4,5. Горловина. На горловину я набрала 103 петлі і в'яжу резинкою 1 на 1. Як я набирала петлі, я вам показувала на рукавах. Ви можете перемотати в відео та подивитися, як я там набираю та закриваю петлі. Так само я буду закривати петлі і на горловині. Єдиний момент,
який я вам хочу показати на горловині, це як я з'єдную 3 петлі в одну. Для того ефекту, щоб вийшов V-образний виріз на горловині. Пров'язуємо ми 6 рядків, в мене тут 4. Зараз я вам дойду до цього моменту і покажу, як я з'єдную 3 петлі в одну. Ну, а потім закриваю петлі звичайним способом за допомогою шпиць. Бо це така нитка, що не дає змоги зв'язати, вірніше, зробити фабричний край голкою. Тому я закриваю петлі за допомогою шпиць. Починала я набирати петлі з лівого плеча. Це в мене вже 5-й рядочок. Резинка в мене 1 на 1. В'яжу я спицями 4,5. Може 5, ну зараз, дівчатка, зараз подивлюся. Так, навіть 4. В'яжу я спицями 4. Знаєте, дуже сподобалася ця ниточка, а хочеться ще й зв'язати собі шапку та шарф. Ще не знаю, яка шапка буде, але шарф в такому же візерунку хочу. Дуже тепла, дуже уютна, дуже пухнаста пряжа. Я прям її, полюбила. Ой, дівчатка, дивіться, дійшли ми до того моменту, де треба з'єднати 3 петлі в одну. Ось в мене серединка. Тут в мене лицева петля, вона була ось так. І мені треба розгорнути петлі, перевернути їх, щоб оця середня петля була сама перша. А потім я з'єдную всі 3 в одну. Тут не дуже видно на цієї пряжі. Ну, дивіться, ось косичка в мене йде по центру. А далі я в'яжу, як зазвичай, резинка 1 на 1. Більше я вам не буду показувати. Ви можете ще раз перемотати відео і подивитися, як я з'єдную 3 петлі в одну. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Ще один рядочок зв'яжу, щоб в мене було 6 рядків, і потім я закриваю петлі. Все ж таки вирішила вам показати, як я закриваю петлі, щоб ви не шукали. Перша в мене виворітня. Виворітню петлю я пров'язую і залишаю на спиці. Потім лицьова, я лицьову петлю пров'язую лицьовою, і першу петлю, яка в мене була виворітня, я переношу через лицьову петлю. Далі виворітня петля, пров'язую, лицьову переношу через виворітню. Лицьова, виворітню переношу. І вона, виходить, така пружна і гарненьке закриття. Так, ось вона як тут виходить. І так само тут. Викладаю пару фото з мого тестування. Це, як бачите, смісовка пряжі. А на юбку я брала паєтку та таку глянцеву на бавовні. Тут паєтка 3 мм. Та пряжу, яку в'язала і жилет, і юбку на костюм на новорічний, це
Це пряжа вспушений мерінос з поліамідом. Спідниця, як бачите, вийшла градієнтом. Я її дуже швидко зв'язала, швидше, ніж я монтувала це відео. Обдаю юбку паром і буду з'єднувати перший та останній рядочок. А як з'єднувати, я вам показувала на схемі, коли в'язали жилет. Ви можете переглянути ще раз відео, і там є схема. Ще трохи і спідниця готова. Залишилось лише пришити резинку, таку пояс-резинку до тіла спідниці. І перше, що я зроблю, це візьму булавки та присобачу до резинки. Все, новорічний костюм готов. Дівчатка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки. Я завжди вам всім рада. А з вами була Інга на каналі Ралінга.